Вітаю! В ефірі «ЮА Житомир», випуск новин. В студії працює Олена Ваховська. Чотирьох травмованих у аварії в Новоград-Волинському районі перевели з травматологічного відділення Новоград-Волинської лікарні до Житомирської міської лікарні. Ще шестеро наразі залишилися лікуватися у Новограді-Волинському. Про це розповів керівник травмайно-тролейбусного управління Максим Манухін. Нагадаю, у аварії, яка сталася цієї ночі, загинули 9 людей, ще 11 отримали травми. Водій бензовоза не впорався з керуванням та в'їхав у пасажирський автобус «Житомир-Яремче», який віз працівників травмайно-тролейбусного управління з відпочинку. Колесо вистрілило, вони закінчували робити колесо. Там вже всі мигали галочками, і аварійка включена була. Вони всі мобілками світили, фонарики були в нас, всі світили, вони міняли колесо. Геть всі стояли, чоловік мій допомагав, брат мій допомагав. Уже все, вже поставили, вже, як кажуть, зажимали гайки, і вже ми були в'їхали. Всі були вздовж такого автобуса і спереду автобуса вздовж бордюрчика. Можна сказати, там бордюрчика немає, на узбіччі дороги всі стояли ззаду. Знаєте, як розмовляли собі між собою. І все, я не пам'ятаю, тільки стала чути, як кричав брат мій, що Оля, Оля. І люди стали кричати, відтягніть її, бо там цистерна. Я десь була біля цистерни, я не пам'ятаю, де мене відтягнули. І все. Брат і чоловік їздили. Там всі їздили сім'ями. Тому що ми організували, дуже гарна поїздка була, сподобалася всім. Ну, частні зараз перевізники, частні. Ми знайшли, де, ну, щоб дешевше було, звичайно. Я була на вулиці, але я нічого не пам'ятаю. З комою було. Ще нічого не знаю. Маю десь на УЗІ вести. В автобусі перебувало 49 людей, це були працівники нашого підприємства. Це люди були з профспілки, тобто там абсолютно всі, від кондукторів, закінчуючи керівництво. І ТТУ, також керівництво нашого міста, прикладає максимум зусиль, щоб повністю покрити всі затрати, повністю все забезпечити, щоб максимально родичам допомогти. На даний час водій бензовозу затриманий. Йому оголошено про підозру. Сам він із Володимир-Волинського та має 37 років водійського стажу. Їхав з вигрузки на загрузку. Користиш, машина обганяла мене, я не міг обійти його. Це все долі секунди. Вони не виставили того. Оце трикутничка червоного не було? Ні, аварійка просто. Всім співчуваю, біда, біда всім. За одну хвилину, за одну мить, так по життю хрест накласти. О 22:30, і власне ми вже почали готуватися до прийому потерпілих. Зразу ж виїхали 4 машини, карети швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги, для того, щоб максимально надати допомогу великій кількості постраждалих. До нас поступило 10 пацієнтів, 11, але потім одну пацієнтку забрали в місто Житомир по місту проживання. Госпіталізували ми 10 пацієнтів, із них 3 в реанімаційне відділення важких пацієнтів і 7 травматологічне відділення. От реанімаційне відділення поступили хворі із закритими торакальними травмами, перелом ребер, забій органів серцестіння і легень, черепно-мозгові травми і перелом гомілки однієї пацієнтки. Загрози для життя на даний час немає. Стан важкий, в принципі, проводиться до обстеження пацієнтів. За інформацією пресофіцерки Нацполіції в області Алли Ващенко, аварія сталася саме в цьому місці, поблизу села Великий Молодьків Новоград-Волинського району. Попередньо встановлено, що водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. Частина пасажирів у цей момент вийшли з салону, частина залишалася у салоні автобуса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. У результаті
фатальні травми отримали 9 людей, які загинули на місці пригоди. Встановлено, що серед травмованих та загиблих немає дітей. Водночас вік травмованих людей від 71 до 42 років. Усі вони житомиряни, автобус йшов з сполученням Житомир-Яремче, і якраз люди поверталися із екскурсії з Яремчі. На даний час призначено відповідні експертизи щодо обставин та причин дорожньо-транспортної пригоди, а також технічного стану транспортних засобів. Також на місці аварії працювали рятувальники. З понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Окрім цього, бійці ДСНС пролили піною кабіну бензовоза, що диміла, та відімкнули двигуни обох транспортних засобів для запобігання займання. Аби дістати тіла ще 5 загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран з місцевого підприємства. Чи були дотримані перевізником усі умови регулярних перевезень, розповів Юрій Осіпов, який керує управлінням Укртрансбезпеки в області. Перевіряються всі перевезення. Щоденно проводяться рейдові перевірки на автодорогах нашої області інспекторами управління. Тобто всі перевезення підпадають під контроль. В даному випадку це здійснювалися нерегулярні перевезення пасажирів з Івано-Франківської області на Житомир. По попередній інформації, ті, що встановили на місці події, ті, що документи оглянули, в перевізника весь пакет документів на відповідні перевезення було. Був укладений договір на перевезення пасажирів з замовником з профспілкової організації трамвайно-тролейбусного управління. Було забезпечено страхування пасажирів в наявності. Перевезення здійснювалось двома водіями, оскільки перевезення на відстань більш 500 кілометрів здійснюється двома водіями. Тобто всі вимоги до організації даного виду перевезень перевізником були витримані. На місці події встановлено, є протокол ОТК, водій пройшов обов'язковий технічний огляд, тобто є відповідні документи, що транспортний засіб був у справному стані. У Житомирі від сьогодні оголосили триденну жалобу у зв'язку з аварією. Про це нам розповів міський голова Сергій Сухомлин. Також сьогодні під час сесії міської ради родинам загиблих та травмованих погодили виділення грошей. В нас в бюджеті вже не було фактично коштів, щоб здійснити великі виплати сім'ям загиблих, і тому потрібно було зібрати сесію. Кожна сім'я загиблих отримає підтримку з міського бюджету в сумі 50 тисяч гривень. А люди, які зазнали травм? По 10 тисяч гривень на лікування. Якщо в кого будуть там ситуації, буде потрібні кошти, це не питання, будемо розглядати кожен конкретний случай окремо. Це на перший час, для того, щоб медикаменти, там томографію треба було зробити, пройти обстеження на томографію. Тому от саме на перший час виділили ці кошти. І на цю годину все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 24 вересня, у Житомирі та області буде хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 1 до 2 градусів з позначкою плюс, вдень від 5 до 12 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 2 до 4 градусів вище нуля, вдень від 5 до 14 градусів тепла.